Закарпаття – найзахідніша область України, але єдина, яка межує аж із 4 європейськими країнами. Втім, і тут російські спецслужби намагаються дестабілізувати ситуацію. Чого тільки вартують оприлюднені українськими хакерами нібито листи помічника Путіна Суркова. Тут подетально розписаний план дестабілізації ситуації, в тому числі і на Закарпатті. Ці документи вже перевіряють спецслужби України. Проте керівник апарату СБУ Олександр Ткачук в ефірі 112-го зауважив, що частина оприлюднених матеріалів хакерами достовірні. Ми досліджуємо ці документи і виявилося, що зміст окремих файлів, які були оприлюднені, він співпадає з документальними матеріалами, які нами вилучалися під час обшуку в рамках кримінального провадження, пов'язаного з розслідуванням сепаратистських рухів на Закарпатті. Викладені у листуванні так звані першочергові невідкладні заходи і щодо різних сфер Закарпаття. Політологи кажуть, ймовірно, загроза хоч і незначна, але існує. Через ці ресурси дестабілізувати ситуацію можна. Політолог вважає, що Закарпаття – ласий шматок, ймовірно, через свою геополітичну приналежність. Відіграє свою роль і той факт, що наш край ментально відрізняється від інших областей країни. Звичайно, Закарпаття – дуже цікавий регіон для геополітиків Росії в тому плані, що ніби це частина Західної України. Але ментально воно дуже сильно відрізняється від традиційно, що ми вважаємо, Західна Україна. Це може дати такий розкол. От бачите, і Західна Україна не така вже і прозахідна. За 2014-2016 роки СБУ в Закарпатській області зареєструвала 25 кримінальних проваджень за злочини проти державної цілісності України. Деякі вже направлені до суду. Спецслужбам вдалося попередити і створення на Закарпатті так званої Республіки Підкарпатська Русь. А одним із підозрюваних є її так званий прем'єр-міністр, оголошений у розшук, адже переховується саме у Росії. Ймовірно, ним може бути всім відомий антиукраїнською діяльністю сепаратист Петро Гецько. Один із фігурантів цих кримінальних проваджень, так званий прем'єр-міністр фейкової республіки, підозрюваний за низкою статей кримінального кодексу проти злочинів, проти основ національної безпеки, тривалий час переховується від правосуддя в Російській Федерації. А наразі стосовно нього скерований обвинувальний акт до суду для заочного засудження цього громадянина. Самі ж закарпатці переконані, не бажають жити під егідою фейкових республік. Закарпаття повинно бути частиною України, так як воно є до сих пір. Просто якщо б у нас були умови життя, такі як за кордоном, було б зовсім непогано. Самі повинні встати на ноги. Ні, не хотіли. Чому? Тому що ми патріоти нашої країни. Тут мої батьки, нехай воно буде так, як є, але ж нехай нам уже мир буде. От сьогодні 72 роки визволення Ужгорода від німецьких загарбників. Ми попали на богослуження, там навіть різні конфесії правили, діти щасливі. Так що я думаю, що нащо нам, куди нам треба йти? А це пані Олена, яка майже 2 роки живе на Закарпатті. Вона переселенка з Дебальцева. Жінці важко пригадувати, з чого все починалося на її малій батьківщині. Втім, упевнено каже, що не бажає повторення сценарію на мирному Закарпатті. Я сама приїхала з Донецької області, тому хочу бути в составі України. Я живу зараз в Закарпатті і не хотіла б, щоб воно відсоединялося від України. Я, як простий чоловік, я совершенно цього не касалася. Тобто, я вже відчула це на собі, коли вже почали стріляти. Більше того, учасники бойових дій на Сході заспокоюють, що не допустять жодних антиукраїнських провокацій і захищатимуть рідне Закарпаття до останнього подиху. Тут проживають тисячі воїнів російсько-української війни на Сході. І, до прикладу, про себе, то мені немає куди їхати назад. І я не хочу кудись їхати. І я буду захищати цей край до останнього подиху. І так само хлопці, тисячі людей, які перейшли війну на Сході, теж так само. Державна політика та патріотичне виховання можуть сприяти викоріненню сепаратизму та не допустити дестабілізації. Мають бути уроки патріотичного виховання в школах, у коледжах, в університетах. Ми маємо працювати з підростаючими
молодшим поколінням. В принципі, що я зараз і роблю, я час від часу ходжу на зустрічі із учнями в різні школи, в університет, на різні факультети. Тому із студентами, із дітьми треба спілкуватися, їх треба вчити, що таке незалежність, що таке держава, що таке вільна держава. Власне, єдність України – основна зброя проти ворогів держави.